И вот сейчас с нами на связи руководитель Киевской ячейки Нацкорпуса, ветеран полк Азов Сергей Тамарин. Доброе утро. Так. Сергей, расскажите, какая обстановка сейчас в Золотом? Что происходит? Как выглядит разведение? Сергей, вы меня слышите? Так, доброго ранку. Доброго ранку. Вы сейчас в Золотом, что там происходит? Как выглядит разведение? Зараз саме в Золотому іде тільки підготовка до розведення. Тобто формуються там нові позиції, куди військовим потрібно буде відійти. Це те місце, де ми знаходимося, в Золотому 4, воно залишиться, ця будівля, крайньою після відведення військ. Але зараз вони ще на позиціях, розведення проходить в інших населених пунктах, там в Катеринівці, в Петровці та інші. А как это происходит? Вы наблюдали за процесом? Так, те, що мені вдалося побачити, це дуже принизливо насправді виглядає. Там працівники ОБСЄ переписують зброю. Я так розумію, що в них є списки від штабу повністю всіх військових зі зброєю, які знаходяться в зоні ООС та на певних позиціях. І вони переписують зброю та техніку, яка звідти виходить. Але саме у Золотому 4 поки що цей процес не почався. А желтый режим, который ввели на территории разведения, как он происходит? Так, жовтий режим – це дуже дивне та незрозуміло чим викликане, точніше, дуже добре зрозуміло чим викликане. Це обмеження доступу до населених пунктів повністю всіх, хто там не прописаний. Тобто вийти може будь-хто, заїхати туди вже не може ніхто. І розведення і без жовтого режиму вже відбувалось, але після нашої уваги, після нашого намагання запобігти цим капіталістичним настроям, влада ввела цей жовтий режим, щоб обмежити туди доступ саме добровольців та волонтерів. І обмежили так, що туди навіть ні воду не можуть подати, як у Зеленський обіцяв, ані якусь допомогу, ні волонтерку привезти ні для жителів, ні для бійців, які там знаходяться. А была информация, что там даже глушат сигнал сотовой связи, интернет пропадает. Есть ли у вас такая информация? Так, дійсно. В самому там, так би мовити, епіцентрі подій активно працюють там реби, радіоелектронної боротьби, пристрої. Тобто користуватись телефоном, інтернетом там майже неможливо. І я розумію, що ці заходи направлені саме на нас. Але ж місцеві жителі, в них такі ж самі мобільні телефони, такі ж самі можуть бути проблеми, які вони не зможуть вирішити через відсутність зв'язку. Как вы намерены выполнять свою задачу, то есть противостоять разведению? Или это уже задача невыполнимая для вас сейчас? Дивіться, по-перше, ми хотіли привернути до цього увагу та наголосити на тому, що розведення – це неможливо та недоречне у зв'язку з тим, що потім ці землі повертати буде дуже важко. Це по-перше. По-друге, про те, що в сірій зоні залишаться люди, які вже зараз бояться висловлювати проукраїнську позицію, які її завжди притримувались, але розуміють, що якщо залишаться вони в сірій зоні, то їх доля буде не дуже зрозуміло, точніше, що з ними станеться, коли туди зайдуть ворожі ДРГ чи російські війська. Тому наша задача першочергова – це було захистити людей. І саме тому ми тут залишаємось і будемо тільки збільшувати нашу кількість. Саме через те, що розведення дійсно відбувається. Це була наша основна мета – захистити землю та людей, які залишаться тут беззахисними. А вже ж на розведення вплинути фізично ми не можемо, бо це буде вже заперечувати закону. Як пройшли сутки, кстати, в Золотому? Стріляють, ні? До речі, усі попередні було більш-менш спокійно, тобто це вважається, коли просто стрілковка була, тобто крупнокаліберні кулемети чи звичайні автомати. А сьогодні вночі поруч із Золотим, не в самому, було декілька розривів, здається, з міномета, чи 80-го, чи 120-го калібру. Тобто можна, був вже такий більш потужний обстріл, але поруч.
Понятно. Спасибо вам большое, что были с нами на связи. Руководитель киевской ячейки нацкорпуса, ветеран полка Азов Сергей Тамарин был с нами на связи.